Вы знаете, так получилось, что вот эта неделя у нас складывается в нашем сквере мира, в нашей опен-эйр-студии «Медиаинформ». Она посвящена литературе, поэзии, посвящена книгам. И, собственно, наверное, так должно было быть, вот, что мы встретились с представителями нашей научной библиотеки. Мы, в общем-то, с Ириной Бирюковой давно договаривались насчет эфира, но она была страшно занята. Слава богу, спасибо, что нашли время. Вот, Ирина Бирюкова, она генеральный директор нашей Одесской научной библиотеки. Горьковка, как мы ее любовно называем по сей день. Вот, заслуженный работник культуры Украины. Виктор Денисов, который имеет самое непосредственное отношение к этой библиотеке, потому что он прежде всего член ученого совета, но кроме этого кандидат технических наук. Он доцент Национального университета Морская академия. Вот, вы еще состоите еще в одной транспортной академии. Транспортная академия, да. Ну, еще одно из очень важных, почему, собственно, так сказать, вот это слияние произошло, это, в общем-то, почетный благотворитель нашей страны, нашего города. Итак, мы говорим о проекте, который был запущен не так давно и который сейчас активно развивается. С чем связан этот проект, о чем идет речь? Дякуємо за запрошення. І так, дійсно, це не випадковий тандем, адже більше 10 років тому Віктор Григорович запропонував ідею активності, яку, мабуть, найкраще втілюють бібліотекарі. Це ідея зібрати читацькі відгуки і оцінити їх. І завдяки тому, що найкращі відгуки побачить світ, будуть опубліковані, будуть донесені до відома інших читачів, ми запустимо цей обіг інформації, який дозволить новим читачам полюбити і дізнатися про нові книжки. І так вже 10 років поспіль ми продовжуємо цю славну традицію. І в цьому році, 27 квітня, ми відкрили вчергове перший оцей раунд конкурсу «Книголюб». Конкурс читацьких ліцензій «Книголюб» відкритий для всіх непрофесійних оцінювачів книжок різного віку. І кожного року до проведення цього конкурсу долучаються нові партнери. Незмінним залишається «Ротарі-клуб Одеса Рішельє», який підтримує переможців прекрасними винагородами і підбадьорює нас у нашій роботі. Вже Ротарі-клуб, він заноситься якось такий червоною такою ниточкою, так, в наших репортажах, бо коли ми розповідали про ту виставку карикатури, яка була в всесвітньому клубі одеситів, так, у нас був тут Федоров Олександр, так, у нас був наш Дживаго, наш карикатурист, теж Ротарі-клуб мав до цього, так сказати, якесь відношення. Тобто Ротарі-клуб, він теж, як і всесвітньому клуб одесситов, как и Всемирный клуб одесситов, он тоже поддерживает вот те, так сказать, ростки культуры, которые, слава богу, у нас сохраняются в нашем городе. Да. Причем Ротари-клуб выбрал вот такое направление гуманитарное, и вот конкурс карикатур по военной тематике, это вторая уже, а первый был конкурс иллюстрации для произведений Жванецкого. Это было где-то года 3 или 4 назад тоже. В Западном музее, да, музей западно-восточного искусства. Вот вторая часть – это поддержка Одесской национальной научной библиотеки. Было у нас в рамках ежегодной книжной выставки проект «Ротари книга» сначала, где эритрианские клубы свои книги, которые они издавали, или при поддержке которой книги издавались, была своя экспозиция. И потом пришла идея конкурса читательских рецензий. Она сначала проходила в рамках выставки и была не так заметна, потому что на фоне большой выставки, которая проходила уже много лет. А потом с каждым годом она стала обрастать новыми какими-то идеями. И она выпачкивалась в совершенно самостоятельный проект. Мы решаем, и библиотека решает проблему вернуть молодежь к чтению книг, интерес к чтению книги. Это сейчас самая большая проблема, потому что вот сидение в гаджетах, интернет – это обратная сторона медали, когда психика и мозги загружаются много информации, которая не нужна. Вот это, кстати, вы очень верную вещь подсказали, потому что то, что делается в библиотеке, то, что делается вами лично, давайте без ложной скромности, ведь поход в библиотеку – это тоже своеобразный ритуал. Это вот как вот мы идем в театр, да? Это же тоже ритуал. Мы с утра думаем, а что я одену, да? А вот какой будет спектакль? Что-то, может быть, вспомнить об авторе и так далее. То же самое, когда ты идешь в библиотеку, в читальный зал, потрясающе совершенно. Это настолько намоленное, ну, скажем так, начитанное место и отдельный кабинет для ученых у вас там сделан. И вот эта старинная мебель, это все дышит вот этой историей, этими книгами.
книгой? Александр, смотрите. Ну, во-первых, первое – вернуть интерес к чтению книг раз. Второе – ведь в сегодняшнее время, когда избыток информации, то библиотека – это как аптека для души. То есть книги – это как лекарство для души. А читальный зал – это как санаторий, потому что, заходя в библиотеку, попадая в читальный зал, где тебя окружают специалисты различных по культуре, там, по истории, Одессика, еще что-то, тебя могут проконсультировать, тебе могут показать самые интересные книги. Ты можешь сесть в этой атмосфере. Это то же самое, что, допустим, поход в оперный театр. Да, можно смотреть в оперу в интернете и получать как бы представление о том, что... Ну, и когда... чуть было не опаздывать на спектакль, потому что ходишь и удивляешься этой лепнине, этой позолоте, вот этим потрясающим фрескам, картинам. Вот. И этот конкурс потом вдруг оказалось, что те, кто пишут, это от студентов до профессоров эти рецензии, и они становятся сами писателями. Они, когда пишут рецензию на книгу, мы потом их просматриваем, там такие просто рецензии, где раскрывают... Вкус появляется, да. К слову. И потом они становятся какими-то журналистами или писателями, или еще что-то. Потом дальше. Авторы получают обратную связь от этих рецензий. Они смотрят, книга это как, произвела впечатление или нет. Издатели... определяют с рынком, что... Кстати, для авторов это очень важно, потому что одно дело, когда ты как автор закладываешь что-то в эту литературу, и для тебя есть какие-то определенные знаковые места. Это так же, как, кстати, мы все время с театром в параллели проводим, так же, как в спектакле режиссер иногда неожиданно для себя узнает, что оказалось вот это очень классное место, а для него это как-то он не очень обращал. То же самое для литераторов, это очень важно. А вдруг они или подцепили вот то, что он вложил, где-то чуть смикшировал. Вот это очень важная вещь. Вот. И, да, нещодавно ми розповідали про те, як у вас, ви ще найперші, да, зробили такі ніч, от була ніч в музеях, ніч в бібліотеки. Це ж була така дуже цікава акція, і багато було молодежі, от, про що каже Віктор Григорович. Каже Віктор Григорович, є дуже важливим завданням, нагальним завданням для бібліотекарів всього світу. Криза читання – це явище світового масштабу. Це не означає, що тільки наші читачі українські читають мало, насправді. Ми б із цим посперечалися, адже ми бачили грудневі результати витрат коштів за єПідтримкою. Найбільше коштів українці витратили саме на купівлю книжок. Тобто причини нечитання трошки в іншому, ніж в небажанні і нерозумінні того феномену, тої користі, що дає читання як життєва стратегія. А для нас, бібліотекарів, саме молодь, можливо, і є тою ключовою аудиторією, з якою ми хочемо не втратити зв'язок через ту величезну кількість інформації, гаджетів, ігор і так далі, всього, що відволікає їх від читання, вони можуть втратити, а навіть і не отримати це розуміння, як читання може допомогти йому реалізувати свою життєву місію, зрозуміти її. Гаджети – це ж випадковий вибір, так? Випадково вони десь знаходять якусь літературу, хтось сказав про це. Але коли читач приходить до бібліотеки, а ваші співробітниці, які все знають, які можуть розповісти, десь підказати щось, і вони десь якісь жриці, так, от цього храму, вони там працюють. Зацікавленими особами, від цього залежить і виживання нашої професії, виживання бібліотек, як інституцій, які зберігають книжки і надають їх користування. І якщо ми не будемо знаходити нові цікаві форми роботи, а ми здатні знаходити ці нові цікаві форми роботи, і бібліоніч – це один з таких прикладів, і та старовинна будівля, яку добре знають одесити на вулиці Пастера, 13, вже неодноразово. При всьому тому, що ми зберігаємо автентичну атмосферу, вона неодноразово ставала такою площадкою, майданчиком інноваційних заходів з промоції книги і читання. І театральні вистави нічні, і бібліоночі, і модельні покази, і зйомка відеокліпів, музичних вистав, картини. Мабуть, немає такої сфери і такої нашої, в цій креативній, в родині креативних індустрій немає такої ніші, якій би не була б корисна бібліотека. І так ми разом всі посилюємо одне одного. Я зараз відчуваю, що ті з телеглядачів, які не бачили цього всього і не були ще в бібліотеці, вони нехай заздрять тим, хто ходить до бібліотеки і хто відчуває це. І зараз от я не можу не запитати вас і перехожу просто провокаційно на русский язик і перехожу на провокаційну тему. От мусірується вопрос сохранности культуры.
с разных совершенно точек зрения. Понятно, война, понятно, на нас напал агрессор, понятно, мы, так сказать, ну, мы ненавидим, извините, этого агрессора за то, что он делает на нашей земле. Виноваты ли в этом писатели? Хотя идут разговоры, какие-то... Они приезжают в Мариуполь, выкидывают все украинские книги, привозят свои. Не будет ли обратная реакция? Давайте уберем Пушкина, давайте уберем всю русскую литературу и так далее. Активно обговорюється в професійній спільноті, серед громадських діячів, акторів, людей, яким не байдуже те, що зберігають книжкові полиці вітчизняних публічних книгозбірів. Тут ми маємо розділити призначення бібліотек. Є публічні, які працюють, ну, як загальнодоступне книгосховище, і національні, наукові, обласні, тобто, певна різниця в їхній роботі. І от виникає питання, навіщо на полицях, на книжкових полицях вітчизняних бібліотек настільки багато літератури російською мовою, найчастіше ця література видана в минулому столітті. Тобто її фахівці певною мірою вважають літературу пропагандистського змісту, до якої треба поставитися уважно. Але, мабуть, життя ставить це питання гостро вже давно, і ця література не користується таким великим попитом. Якщо говорити з бібліотекарями, які працюють в публічних бібліотеках в місті, в регіоні, далі, в населених пунктах нашої області, ми говоримо про те, що ця література є на полицях, але молодь шукає сучасну літературу, молодь шукає взагалі специфічний контент, ігровий, аудіо, відео і так далі. Тобто йдеться про те, що наш читач заслуговує на таку різносторонню альтернативу. Ну, хорошо, тоді я буду утрирувати. Очень много параллелей вот между Путиным и Гитлером, но чтобы мы не попали в эту параллель. Мы помним, как Гитлер сжигал классиков, он сжигал Гейна, он сжигал Гёте и так далее, но они остались. Есть такие разговоры у нас на территории нашей Украины, людей, которые патриоты, и они говорят, что надо сжигать, надо уничтожать вот эти вот книги, которые вот это аршистские книги, и они не должны быть в наших библиотеках. На улицах Одессы вы точно не побачите библиотекарів, які яростно знищують, спалюють книжки, оскільки є суворий облік. Це документи суворого обліку, які зберігаються у фондах бібліотек. Існують інструкції списання книжки просто так за бажанням. Воно має бути обґрунтоване. Списується література зношена, неактуальна, морально застаріла. Ми близько до цього, так? Дублетна література, література, яка не користується попитом багато років. Тобто є така процедура, і у кожної книжки є своя фінальна точка. І це точно не багаття людей, які, ну, які хочуть знищувати книжки. Ми говоримо про змагання ідей, змагання сенсів, змагання, мабуть, парадигм і бачення майбутнього своїх країн. Ну, є професійне відношення, бо є бібліотеки, всесвітні бібліотеки, в котрих храняться твори так Ніцше, Геббельса і Годі. А вони існують, їх фахівці, вони вивчають ці твори, і вони роблять свої якісь, да, висновки. Питання в вашій ремарці є більша частина відповіді. Певний контент призначений для фахівців, які здатні критично сприймати інформацію, яка міститься в таких джерелах, оцінювати і контекст, в якому створювалися ці твори, переоцінювати ці наративи і відповідно діяти. А, мабуть, сучасні, особливо молоді, ця література, ту, яку ми читали в дитинстві і в молодості, мабуть, не завжди буде актуальною. Вони чекають іншого, вони хочуть пригоди фентезі, вони хочуть коміксів і ігор, вони хочуть аудіоконтенту і так далі. От на цьому ми маємо сконцентрувати свої зусилля, на достойній альтернативі, на тому, чого не було, можливо, і в нашому дитинстві, не було того різноманіття сучасної європейської літератури, якої ми майже не знали і не мали в перекладах. Ми, хто з наших глядачів може похвалитися знанням найкращих творів країн, сусідів України, Румунія, Молдова, Польща, Німеччина, ну, найближчі. Що ми знаємо про Міхая Мінеську або про нобелівських лауреатів з літератури у Польщі? Ми знаємо про Олю Токарчук, оскільки вона українка за походженням. Чи знаємо ми імена інших нобеліантів? І чи маємо ми на полицях публічних бібліотек таку літературу? І що ми маємо зробити задля того, щоб наш читач, орієнтований на відкритий світ, отримав цю літературу і ці можливості пізнавати навколишній світ літературний не однобічно, а різнопланово. От на тут, на цьому маємо і сконцентруватися, як бібліотекарі. То есть, по всей видимости, да, вот тут важная мысль и вас, как члена ученого совета, и тех ученых, которые работают с литературой, с ее популяризацией и так далее, не только изучать это все наследие, да, давать определенные оценки, но еще и популяризировать, да, то есть заниматься, конечно, еще и публицистикой. Конечно, да.
Потому что, извините, но если Пушкин, он воспел Одессу так, как многие, так сказать, многим было не по силам, ну это же Пушкин и это же Одесса. Да. Нет, скорее в оперу, скорее. Все же это вот история, это все богатство. И есть и стихи, есть и научная литература. Есть, вот я когда занимаюсь науками, иногда нахожу книги, которые были написаны там более 100 лет, но там есть вещи, которые сейчас современными учеными, наверное, было бы с удовольствием использовано в современных каких-то разработках и так далее. Поэтому вот Национальная библиотека – это большой диапазон литературы, и учебной, и методической, и конспекты, и лекции, и художественная литература, и поэзия. То есть, ну и потом в конечном итоге… История, конечно. Вот, да, история. Но в конечном итоге… Сказалось, это вот… Да, ну если что-то у вас там, говорите, случайно в кустах оказалось, доставайте, что у вас там в кустах оказалось. А я хотел вот такую мысль сказать о том, что вот, как, ну, есть эта театральная шутка, да, говорят, что зритель всегда прав, даже если он не пришел, да. То же самое и читатель, он всегда прав. Читатель, он действительно выберет то, что интересно, и это его право. Это его право. А наша уборная. Если идет бычок, качается, он таки идет, качается, вот досок кончается, понимаете, или наша Маша говорит. При всьому цьому ми живемо в відкритому інформаційному світлі. Якщо немає чогось в бібліотеці, є інтернет, є відкриті книгозбірні, яких, ну, величезний обсяг контенту різними мовами. Тому я думаю, що для тих, хто прагне читати літературу будь-якою мовою, будь-якої країни видання, ну, немає перешкод, окрім того, що він сам прагне дізнатися, оцінити на власний розсуд. Ну, вот у нас рояль в кустах. Ну, во-первых, я смотрю, что это, во-первых, очень симпатичный такой пакет, ротари-клубы. Ну, это, наверное, это какая-то авторская работа, да? Авторская работа нашего одесского художника Виктора Дживаги, который вот сейчас победил в этом конкурсе. И вообще, это выставка карикатур на тему «Русский корабль». Вот, в свое время он оформлял все наши символы и атрибутику ротари-клуба, и тоже очень довольно удачно. Поэтому мы вашей телекомпании дарим вымпел ротари-клуба, ну и книгу, поскольку у нас передача связана с этой тематикой, «История детских выставок», которая получила диплом как лучший издатель года по истории Одессы. Ну, я помню, мы делали на медиаинформе где-то год назад, по-моему, с вами делали передачу по поводу выставок и по поводу выставки в Александровском парке. Потрясающе совершенно. Это начало прошлого столетия, да, было? Да. Но история... Первые трамваи тогда... Если мы затем тему выставки, то это будет... Это будет отдельная... А давайте мы так и договоримся. Давайте мы... Потому что не все знают, что Одесса борется за право проведения всемирной выставки в 2020-2030 году. То есть мы закончили проект «История детских выставок», и три книги, которые были выпущены в рамках этого проекта, оказались аргументом для Парижа, который сейчас решает, кому дать право для проведения всемирной выставки среди стран мира. Значит, это еще один аргумент в пользу того, что мы обязательно победим, мы должны победить. И, как мы говорим в конце нашей каждой передачи, все будет Одесса, все будет Украина. И обратите внимание, что действительно все будет Украина, когда устами младенцев глаголит истина. Вы посмотрите, как изменились детские рисунки на асфальтах. Даже дети понимают, что все будет Украина.